Державної прокуратури Київської області, відповідальні працівники апарату міськвиконкому, керівники управлінь та відділів міської ради, керівники підприємств, установ організацій. Шановні колеги, нам потрібно затвердити порядок денної сесії. Це такі питання. Перше, бюджетні питання. 1.1. Про затвердження звіту про виконання бюджету міста Василькова за перше півріччя 2013 року. 1.2. Про внесення змін до рішення 34-ї сесії Васильківської міської ради 6-го скликання від 21 грудня 2012 року про бюджет міста Василькова на 2013 рік та додатків 2, 3, 3.1, 4.5 та 6 до нього. 1.3. Про внесення змін до положення про цільовий фонд Васильківської міської ради. Друге. Про оренду та експертні оцінки приміщень комунальної власності Васильківської територіальної громади. 2.1. Про підсумки соціально-економічного та культурного розвитку міста Василькова за перший квартал 2013 року. 2.2. Про стан виконання заходів програми розвитку малого і середнього підприємства по місту Василькову на 2013-2014 роки за перший квартал 2013 року. Про виконання 2.3. Про виконання заходів програми залучення інвестицій та поліпшення інвестиційного клімату в місті Василькові на 2013-2015 роки за перший квартал 2013 року. 2.4. Про включення нежилого приміщення загальною площею 126,9 квадратних метрів по вулиці Грушевського, 6 в перелік цілісних майнових комплексів підприємств та їх структурних підрозділів і нерухомого майна, що може бути передано в оренду у 2014 році. 2.5. Про затвердження висновку про вартість майна комунальної власності територіальної громади міста на нежиле приміщення магазин загальною площею 541,5 квадратних метрів по вулиці Фрунзе, 52 для проведення приватизації шляхом викупу орендарем Пальохою Л.Є. 2.6. Про затвердження висновку про ринкову вартість майна на нежитлове приміщення загальною площею 88 квадратних метрів по провулку Шевченка 1, яке підлягає приватизації шляхом аукціону. 2.7. Про затвердження висновку експертної оцінки про вартість майна на нежиле приміщення прохідна з загальною площею 13,9 квадратних метрів у військовому містечку номер 11 по вулиці Декабристів, 153, яке орендує приватне підприємство «Світанок». 2.8. Про затвердження висновку про вартість майна на колясочному 9-поверховому житловому будинку загальною площею 11 квадратних метрів по вулиці Декабристів 1 для нарахування орендної плати орендарю ТОВ фірма ОД «Пролісно». 2.9. Про затвердження висновку оцінювача щодо ідентифікації поліпшень орендованого майна невід'ємних поліпшень на нежиле приміщення юридичних консультацій з загальною площею 44,7 квадратних метрів по вулиці Грушевського, 9. 2.10. Про звільнення від нарахування орендної плати на період літніх шкільних канікул орендарів комунального майна. 2.11. Про звільнення від орендної плати приватного підприємця Мамоном Іванем за частину нежилого приміщення по вулиці Волочарського, 1А за встановлення лічильника електроенергії за власний кошт. 2.12. Про звільнення від нарахування орендної плати на період літніх канікул орендаря комунального майна Степуру ВО. 2.13. Про продовження терміну дії договору оренди на нежиле приміщення контрольно-пропускного пункту у військовому містечку 11 загальною площею 13,9 квадратних метрів приватному підприємству «Світанок». 2.14. Про продовження терміну дії договору оренди на частину цегляної труби газової котельні КП «Васильків тепломережа» на території військового містечка номер 11 з київською філією ПрАТ «Київстар». 2.15. Про продовження терміну дії договору оренди на частину нежилого приміщення загальною площею 19,3 квадратних метрів по вулиці Декабристів 1 товариству з обмеженою відповідальністю фірми ОД «Пролісно». 2.16. Про внесення змін до рішення 33-ї сесії міської ради від 12.12.12 року номер 2.1433 про продовження терміну дії договору оренди на частину нежилого приміщення комунальної власності Васильківської територіальної громади з загальною площею 175 квадратних метрів по вулиці Володимирській, 2, будинок культури, з відділом культури і туризму Васильківської районної державної адміністрації. 2.17. Про внесення доповнення пунктом 9 у додатку рішення 36-ї сесії міської ради від 5.02.13 за номером 0236 про затвердження плану приватизації об'єктів комунальної власності Васильківської територіальної громади на 2013 рік. 2.18. Про надання в користування частини нежитлової будівлі військовий комісаріат нежилі приміщення на першому поверсі загальною площею 384 квадратних метрів
підвальних приміщень загальною площею 68,6 квадратних метрів, пункт управління приміщення зв'язку та нежитлової будівлі гаражі загальною площею 174,3 квадратних метрів по вулиці Декабристів, 43А, Васильківському об'єднаному міському військовому комісаріату Київської області. 2.19. Про надання в оренду частини підвального приміщення гуртожитку загальною площею 70 квадратних метрів по вулиці Володимирській 64 фізичній особі підприємцю Татарчуку ВВ. 2.20. Про надання додаткової площі підвального приміщення на житловій будівлі кінотеатру «Дружба» загальною площею 25 квадратних метрів по вулиці Шевченка, 6 архівному відділу Васильківської міської ради для здійснення діяльності згідно положення. 2.21. Про проведення інвентаризації земельних ділянок під існуючими спорудами комунальної власності Васильківської територіальної громади. 2.22. Про внесення змін до назви та пункту першого рішення 33-ї позачергової сесії міської ради від 12.12.12 за номером 02.18.33 про продовження терміну дії договору оренди частини жилого приміщення комунальної власності Васильківської територіальної громади по вулиці Тракторній, 1 з комунальних підприємств Київської обласної ради Васильківське міжрайонне бюро технічної інвентаризації. 2.23. Про внесення доповнення до рішення 16-ї сесії Васильківської міської ради від 28.10.11 за номером 034516 про надання в оренду нежитлової будівлі кінотеатру «Дружба» цілісний майновий комплекс по вулиці Шевченка, 6, учаснику конкурсу на право оренди комунального майна Васильківської територіальної громади товариства з обмеженою відповідальністю консорціуму груп. 2.24. Про надання нежитлових приміщень першого поверху загальною площею 134,3 квадратних метрів. Крім того, частини приміщення загального користування загальною площею 14,1 квадратний метр по вулиці Тракторній, 1, комунальному підприємству Київської обласної ради Західне бюро технічної інвентаризації для здійснення господарської діяльності. 2.25. Про надання в оренду нежилих приміщень загальною площею 149,2 квадратних метри. Крім того, місць загального користування загальною площею 15,7 квадратних метра. На першому поверсі приміщення комунальної власності по вулиці Тракторній, 1А в реєстраційній службі Васильківського міськрайонного управління юстиції для розміщення органів державної реєстрації речових прав на нерухоме майно територіальних управлінь юстиції Київської області. 3. Про план роботи міської ради на друге півріччя 2013 року. 4. Земельні питання. 5. Різне. 5.1. Про скасування рішення 42-ї сесії 6-го скликання номер 142 від 20.06.13 про затвердження Деркаченка Віталія Васильовича першим заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради. 5.2. Про затвердження першим заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради Крунцева Сергія Євгеновича. 5.3. Про внесення змін до штатного розпису апарату Васильківської міської ради та її виконавчих органів. 5.4. Про затвердження загальної чисельності та структури апарату Васильківської міської ради та її виконавчих органів на 13 рік новій редакції. 5.5. Про затвердження персонального складу виконавчого комітету Васильківської міської ради 6-го скликання у новій редакції. 5.6. Про утворення територіальних підрозділів Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Васильківської міської ради. 5.7. Про внесення змін до рішення 39-ї сесії Васильківської міської ради 6-го скликання за номером 070639 від 19.04.13 року про утворення Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Васильківської міської ради. 5.8. Про списання заборгованості спортивної плати та комунальних послуг. 5.9. Про найменування вулиць міста Василькова. 5.10. Про передачу на баланс фактичних витрат, понесених при будівництві автодоріг міста Василькова по вулиці Гоголя, Комітетна та Керамічна. 5.11. Про надання дозволу на розроблення проєктної документації під дорогами міста Василькова. 5.12. Про надання дозволу на розроблення комплексної схеми розміщення тимчасових споруд об'єктів виносної і мобільної торгівлі в сфері послуг для здійснення підприємницької діяльності в місті Васильків. 5.13. Про створення комісії з питань координації заходів по впорядкуванню розміщення тимчасових споруд торговельного, побутового, соціально-культурного чи іншого призначення для здійснення підприємницької діяльності в місті Василькові Київської області. 5.14. Про розгляд подання Васильківської міжрайонної прокуратури Київської області про усунення порушень вимог земельного та відступного законодавства щодо розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. 5.15. Про надання дозволу на розроблення проєктної документації
для розміщення та обладнання зупинок у місті Василькові. 5.16. Про затвердження програми реформування принципів постачання споживачам комунальних товарів та послуг комунальним підприємствам міста Василькова. 5.17. Про затвердження статуту комунального підприємства Васильків тепломережа в новій редакції. 5.18. Про затвердження статутів комунальних підприємств. 5.19. Внесення змін до пункту 2 рішення 30-ї сесії Васильківської міської ради 18.10.13 року за номером 02.03.30 про затвердження положення про паркування легкових транспортних засобів у місті Василькові. 5.20. Про внесення змін до правил благоустрою території міста Василькова. 6 питання. Про стан законності на території міста Василькова та Васильківського району за перші півріччя 2013 року та заходи щодо її зміцнення. Так, 7. Депутатський запит депутата Васильківської міської ради 6-го скликання Скиби Олександра Сергійовича. Депутатський запит депутата Васильківської міської ради 6-го скликання Шевченка Тараса Олександровича. 9. Депутатський запит депутата Васильківської міської ради 6-го скликання Грушки Володимира Миколаївича. Шановні депутати, є пропозиція затвердити порядок денний. Хто за? Проти? Утримались. До повістки дня, згідно регламенту, я маю право на пропозицію. Я пропоную про питання затвердження персонального складу виконкому. Я пропоную внести зміни і протрактувати так, про затвердження кількісного складу виконкому. Тому що я рахую, що 17 членів виконкому для міста Василькова це надто багато. Я буду пропонувати 11 членів виконкому, а потім ми вносимо пропозиції від і определяється з персональним складом. Давайте спочатку определимося з кількісним складом, а потім обговоримо персональний склад і внесемо розглянемо на наступний сесії. Дякую. Шановні присутні депутати, на погодженій раді були питання реформування житлового комплексу міста Василькова. Так от, було сказано Должном Володимиру Івановичу, що пропозицію Грушки і Бріка перенести до весни. Тому я пропоную питання 5.16, 5.17, 5.18 зняти з повістки денної. Другу пропозицію вношу. Не вкладувати до осені, а будемо говорити, август місяць всі відпустки, з вересня місяця міськвиконком своїм рішенням призначає комісію, куди повинні війти керівники комунальних служб, тобто комунальних підприємств, депутатський корпус і громадськість, відпрацювати ці всі питання вплоть до штатного розпису, яка техніка, як будемо працювати, винести це на обсуждення громади, громада внесе свої пропозиції, свої зауваження. Після цього ми винесемо на сесію, ну і там потім приймемо рішення. Тому я думаю, зараз ми будемо голосувати за вашу пропозицію. Давай.